Ефір телеканалу АТР продовжує програма «Бугонь». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Говоримо про головні актуальні події цього дня. Сьогодні правоохоронці, які проводили затримання Саакашвілі, мали повне право відкрити вогонь. Про це сказав сьогодні у Верховній Раді генеральний прокурор України Юрій Луценко. Також він зазначений, що в будь-якому разі буде затриманий Саакашвілі. Ми вже готові вітати нашого гостя. Це член політради Руху нових сил. Я вітаю вас, пане Іване. Іван Слободяник. Так. Давайте спершу послухаємо пряму мову, власне, Луценка, що він сказав сьогодні у Верховній Раді, і потім будемо обговорювати. Пан Саакашвілі після втечі оголошений в розшук. І СБУ та МВС мають його затримати. І це законна і необхідна дія в будь-якій державі. Але ми могли би бути більш ефективними. Тих 12 працівників Служби безпеки України, які вчора везли Саакашвілі на допит, всі учасники АТО, підкреслюю, які пройшли бої, по закону мали відкрити вогонь на враження. Але ми думаємо про державу, а Саакашвілі, ховаючись за спинами українців, обдурених і куплених за гроші Курченка, думає тільки про потрясіння цієї держави, про свій особистий комфорт і жадобу своєї влади. Дайте завершити можливість. Тому я приношу, звичайно, вибачення. Ми й далі будемо думати про державу. Інколи навіть не використовуючи всіх наданих нам прав, але Саакашвілі буде затриманий. Найкраще, що він може зробити, якщо він хоча б чоловік, якщо він дійсно хоч трошки любить Україну, про що весь час говорить, прийти сьогодні на вулицю Володимирську для дачі показів слідчому. Це єдиний шлях, щоб Україну не знищувати, як він це робить за крадені гроші Януковича, підкуповуючи простих українців, бойовиків і частину народних депутатів тут присутніх, які мені тут квакають. Пане Іване, ну ось така теза, що Саакашвілі переховується за спинами українців і робить це для того, аби його не затримали. Будь ласка, ваш коментар. Ну, я, по-перше, хочу скористатися нагодою і привітати сьогодні всіх військовослужбовців Збройних сил України з професійним святом. І, по-друге, привітати кримсько-татарський народ з історичням Курултаю. А тепер, повертаючись до теми, власне, яку озвучив пан генеральний прокурор. Кумедність цієї всієї історії, напевно, починається з того, що треба мати юридичну освіту для того, щоб говорити про ці справи. Я її не маю цієї юридичної освіти, але я і при цьому не є генеральним прокурором. Тому, але ви говорите про ці справи, тим не менше. Я буду говорити більше з політичної точки зору і з загальновідомих речей, які відомі навіть другокурснику, який вчиться на юридичному факультеті. Справа полягає в тому, що якщо ви слідкували за розвитком подій вчора, то перше, адвокати не були допущені. Дійсно знаходився в приміщенні один з адвокатів, як потім з'ясувалося, але він не був допущений до клієнта. Це перша річ. Друга річ, не було вручено підозри і не було вручено протоколу. Тобто говорити зараз, якщо говорити про цитату Луценка, що він оголошений в розшук, це можна було б робити, якби людині було вручено підозру. Представники, які стояли під входом в квартиру Саакашвілі, вони не представлялися. Це були просто люди в формі з шевронами СБУ. Чи це були дійсно представники СБУ? Це невідомо. Зараз дуже багато людей можуть одягти форму і знаходитися на вулиці, і прийти до вас додому і сказати, що ми представники СБУ, чи Генеральної прокуратури, чи ще чогось, і діяти просто злочинно. І ще одна кумедна річ, про яку говорить зараз пан генеральний прокурор, про те, що він каже, що треба прийти, значить, і дати свідчення. Ну, треба теж знати, що це такі речі робляться за 3 дні повідомленням поштою, а не зі сцени з трибуни Верховної Ради, перепрошую. Окрім цього, те, що відбувалося вчора в Верховній Раді, але це вже стало звичкою. По-перше, це у нас є презумпція невинуватості, а звичкою для наших зараз керівників силових відомств стало завідомо вже звинувачити людину у злочині. Це перше. А по-друге, розголошувати службову слідчу таємницю, що вчора фактично відбулося у Верховній Раді. Чи це фейк, чи не фейк, це буде ще процес встановлюватися, що це там за історія з коштами Курченка і звинуваченням в руці Москви. Але в мене одне просте питання. От була опублікована розмова пранкера, який зателефонував начебто від імені грузинського прем'єр-міністра до президента України.
І там Порошенко каже, значить, що ну, очевидно, що він діє там від Курченка чи від когось там, а то його запитує, навіщо він це робить. Той каже, ну для того, що чим гірше в Україні, тим краще Путіну. Так ось в мене питання тоді до генерального прокурора, який каже, що ми не схитимо країну, і до пана президента. Хто більше робить шкоди для країни, хто створює чим гірше ситуацію і відповідно грає на руку Путіну? Саакашвілі, який говорить про створення антикорупційного суду і процедури імпічменту, який має бути в кожній нормальній країні, чи ці пани, які сьогодні кришують контрабанду, кришують бізнес олігархів. І я не буду зараз ці мантри повторювати, вони відомі всім. Головним результатом їхньої роботи сьогодні є бідність українців, і несправедливість, і відсутність реформ. То запитання, хто, власне, зараз грає на руку Путіну? Я перепрошую за свій голос, трошки зірваний. Пане Іване, це нічого страшного. У мене наступне запитання. Я просто намагаюся зрозуміти навіть для себе особисто. Вам говорять про те, що, точніше, ви говорите про те, що от силовики, влада, вона діє незаконно. Але ж насправді у діях самого Саакашвілі також мало законності, тому що до нього приходять з обшуку. Ми зараз бачимо на екрані відео, як він виходить на дах будинку, починає говорити промови, потім, врешті-решт, його вимають з автобусу, хоча все ж таки його туди посадили. Тобто сказати, що він діє законно, неможливо. І, грубо кажучи, якщо так сказати, підсумувати, то виходить так, що ви говорите, вони діяли незаконно, точніше вам кажуть, ви діяли незаконно, а ви відповідаєте, а вони теж діяли незаконно. Ні, не зовсім так. Дивіться, є здоровий глузд. Я говорю зараз про те, що коли до Саакашвілі прийшли начебто правоохоронці, не були допущені адвокати, не були допущені депутати. Вони не представлялися. Власне, ті люди, які вивозили Михайла, невідомо, хто це був. І говорити зараз про те, що діяли незаконно, скажіть, будь ласка, тобто ви пропонуєте, коли вас гопнік буде на вулиці, забрати у вас телефон, спокійно стояти і дивитися, а потім йти до суду писати, до поліції писати заяву про те, що у вас телефон забрали? Ні, ну я думаю, що нормальна людина буде захищатися. Тому і ми будемо захищатися. Тому що ми бачимо вибірковість правосуддя. Ми бачимо, що швидкість, з якою відбувалася депортація прихильників Михайла, його близького оточення, те, з якою швидкістю йому зараз шиють білими нитками кримінальну справу, і, власне, його нашим активістам в величезній кількості, це порядка зараз 400 підозр вручено. А при цьому ми маємо нерозслідувані справи по Майдану, ми маємо ще безліч нерозслідуваних резонансних злочинів, ми маємо контрабанду з окупованими територіями і багато інших речей. У нас багато проблем, просто переводити стрілки на це, ну, певно, знаєте, така, це щитується як просто намагання відійти від відповіді, але тим не менш, разом з тим, Юрій Луценко також заявив про те, що нібито, взагалі, пан Саакашвілі, він перебуває в готелі «Київ», принаймні він там перебував, і він, Юрій Луценко, надав інформацію про те, що поліція прийшла до нього, знову ж таки, з черговою спробою затримати. Натомість виявилося, що Саакашвілі з групою бойовиків, які його оточили, захопили комітет Верховної Ради, що знаходиться на території готелю «Київ». Вони там виламали двері, викинули звідти працівника УДО, який охороняв державне приміщення. І от ваш коментар, що власне відбулося? Хто кого затримував, вдирався? Це якась дивна фантазія. Дивіться, наметове містечко оточене поліцією. Серед ночі почався шторм, причому відбувся спочатку з території, яка у нас фактично там немає такої, як такої охорони, це вже імпровізація почалася людей, які там проживають, тому що це небезпечно було, коли почала поліція в повному бандируванні заходити. І вони переплутали, напевно, чи намет, чи дійсно вони хотіли його затримати, чи кого, побили людей. Яким це чином він міг опинитися в комітеті Верховної Ради. Він так само зараз знаходиться в наметовому містечку. І якщо ви подивитеся зараз інші засоби масової інформації, вони роблять включення з ним, з наметового містечка. Тобто геббельсовські методи зараз навіть починають застосовуватися в роботі правоохоронних органів. Ну так же ж не можна, це вже якийсь перехід взагалі з всіх норм, не тільки законності, але й моралі.
Ми також можемо бачити, що відео це зранку, те, Так, що відбувалося це ранкове відео. в наметовому містечку. Окрім оцих проголошених підозрою у Верховній Раді, вже є перелік, в якому зазначений Міхеїл Саакашвілі на сайті МВС, і його профіль з'явився у базі. У базі розшукуваних осіб. І там зазначено, що він оголошений в розшук, і йому закидають статтю 256 Кримінального кодексу про сприяння учасникам злочинних організацій та приховування їх злочинної діяльності. В свою чергу в ГПУ за дорученням, якою проводився розшук, заявили, що Саакашвілі підозрюють за 15 статтею замах на злочин та 28 скоєння злочину групою осіб за попередньою змовою, організованою групою або злочинною організацією. Тобто, давайте зрозуміємо, в чому його звинувачують, інкримінують, підозрюють. Я повинен розбиратися в цьому, чи ми з вами повинні розбиратися. Хай між собою розбираються. Вони будуть зараз вигадувати будь-які приводи для того, щоб розбиратися з політичними опонентами. Я навіть чув таку легенду, що одна із справ, за якою намагаються притягнути всіх учасників зараз протестів, це справа по злочинам Майдану навіть. Таке може бути, тому що є якісь там процесуальні нюанси, які, власне, через які не можна там відкривати там це дуже швидко. Тому я пропоную, щоб у нас взагалі насправді дискусія зараз була спрямована трошки в іншу сторону, тому що шахрайство, навіть політичне, зі сторони правоохоронців сьогодні буде відбуватися таким чином, що можна звинуватити зараз буде в будь-чому завгодно, можна буде підкинути що завгодно, від вибухівки, закінчуючи якимись речовинами. Тому я думаю, що не в цьому насправді справа. Інструментарію вони собі вигадають, у них фантазії вистачить. Проблема і в іншому, що ми живемо в таких правових обставинах і політичних, що це є можливим. Тому що ми, власне, і виходимо на ці протести, щоб це не було можливим. Тому що це, власне, і було причиною того, чому люди вийшли на Майдан 2004 року, 2013 року і далі протестували. І тому ключова проблема, я думаю, не потрібно нам сперечатися і переконувати глядачів в тому, що судова система корумпована, що величезна кількість правоохоронців, незалежно від підпорядкованості, сьогодні є інструментом для заробляння. Це достатньо подивитися безліч розслідувань, власне, антикорупційних. Тому сьогодні питання в одному, що сьогодні політична еліта, яка сьогодні на себе взяла відповідальність керувати країною, тобто це президент і його провладна більшість, вони країну ведуть трошечки не туди, м'яко кажучи. Це видно по колапсу медичної системи, пенсійної реформи, відсутністю реформ як таких. Нам тільки будуть декларувати просто 44 реформи, тому безумовно, ми говоримо про те, що насправді ключова наша задача – це не порятунок Саакашвілі. Не в цьому річ полягає, це інструментарна складова. Ми говоримо про те, що нам потрібно Україну повертати в сторону реформ. Нам потрібно, щоб були люди при владі, які готові і здатні ці реформи робити. Це зрозуміло, і я розумію, що ви продовжуватимете мітинг, цей протест, але що можна сказати про правовий шлях звернення до суду? Ви збиратиметеся Сьогодні, власне, під час цієї прес-конференції, яку ви показували, сьогодні була подана заява до НАБУ. І ми не будемо просто реагувати виключно на ті спроби зі сторони Луценка і компанії. Ми також будемо протидіяти атакуючи також. Тому що ми їх теж вважаємо злочинцями. Ми їх теж вважаємо організованою злочинною групою. І там ознак набагато більше. Тому сьогодні було подано до НАБУ, власне, таку заяву. Це перша річ. Друга річ, безумовно, будуть оскаржуватися і дії правоохоронців, які знаходилися під час обшуку, чи вручення підозри, чи протоколу про затримання, де там до кінця не зрозуміло, що взагалі відбувалося. Якщо ви побачили б стрім, протягом всього часу
Офісу. Ті, хто стояли біля дверей, не представлялися. Потім вискочив представник начебто ГПУ, швиденько представив курточку і побіг з правоохоронцями, виводячи Михайла. Тому, безумовно, ми це теж будемо оскаржувати. Правовий шлях обов'язковий в цьому. Але ще раз таки, коли під контролем суди, коли під контролем слідчі, про який правовий шлях ми будемо тут говорити? Тут є тільки один зараз шлях. Це політичний. Через Верховну Раду ми вважаємо, що генеральний прокурор має піти у відставку, голова СБУ має піти у відставку і має бути запроваджена процедура імпічменту. Не тільки через Конституцію, а через прийняття спеціального закону, де будуть передбачені ці процедури. Добре, вимоги зрозумілі. Тим не менш, можна по-різному ставитися до Юрія Луценка, до його освіти, але він займає певну посаду. Він генеральний прокурор України, і він сьогодні з трибуни Верховної Ради заявляє про те, що Саакашвілі буде затриманий. Що ви будете робити надалі? І чи піде пан Саакашвілі на допит, як його викликають? Слухайте, він під час своєї промови і представника самопомочі там залякував, що зустрінемось там зі слідчим. Таке враження, що якась вулична розмова. Очевидно, що ті, хто дорвався до влади на крові людей, вони зараз будуть отримуватися. Це якраз це не вулична розмова. В тому то і питання, що мова ведеться про розмову саме у Верховній Раді. І тому українець, який за цим всім спостерігає, він має розуміти. Світу. Тобто навіть нехай дії Саакашвілі, які надалі будуть в цьому випадку. Дивіться, дії Саакашвілі будуть дуже прості. Ми будемо продовжувати свій протест. Ми будемо збиратися і захищати людину, тому що тільки після того, як це повернеться в правове поле зі сторони Генеральної прокуратури, ми будемо говорити з ними про право. Сьогодні це не виглядає так, як викрадали охоронців, так як викрадали журналістів. Це не виглядає на дії Генерального прокурора з процесуальної точки зору. Це виглядає на дії злочинного угруповування. Тому про яку зараз розмову можна говорити зараз в правовому полі, ви розумієте? Тому ми будемо звертатися і вимагати від Верховної Ради притягнення їх до відповідальності і відставки. Тому що в мене таке враження складається, що вони думають, що вони знаходяться при монархії і вони там назавжди. Ні, це не так. Ми їх туди обрали, ми їх звідти приберемо. Добре, нехай, в принципі, з Юрієм Луценко все більш-менш зрозуміло. Тим не менш, сьогодні на урочистостях з Дня нагоди ВСУ у Львівській області президент Петро Порошенко також певним чином підтримав позицію і тієї ж Генеральної прокуратури, сказав, що ті докази, які були пред'явлені у Верховній Раді, вони шокуючі. І, власне, знову ж таки зазначив про те, що, от я навіть процитую, Москва робить ставку на те, щоб бити в спину, підривати зсередини, дестабілізувати ситуацію в Україні. Тобто він, напевно, що погоджується з цими доказами. Що ви можете сказати про цей коментар? Я спочатку там загальновідому річ скажу. Давайте порахуємо спочатку, скільки податків сплатила Липецька фабрика і скільки за це можна було купити обмундирування. Давайте потім подивимося, що відбувається в оборонній сфері при закупівлях. Але головна річ в іншому. Звідки береться мотив у людей виходити на протести? І хто створив ці обставини бідності і зубожіння? Що Саакашвілі їх створив? Скажіть, будь ласка. Якби не було обставин для протесту, які створив, власне, той, хто про це зараз сказав, тобто ви цитували Порошенка, то і не було б обставин для протестів. Тому то виникає питання, хто тут рука Кремля в цій ситуації? Коли Медведчук і компанія при всіх бізнесах спокійно пересувається по вулиці. Все нормально. Як довго ви плануєте взагалі, рух нових сил планує перебувати під стінами Верховної Ради, мітингарі? Як іноді жартує Михайло Саакашвілі, спочатку стільки треба, а потім стільки, скільки зможемо. Тобто все одно має бути, я не знаю, напевно, якийсь, можливо, план, звернення там до Верховної Ради. Просто говорити на брифінгах, як сььогодні зранку. Позиція дивіться. влади, вона достатньо зрозуміла. Тобто тут іде протистояння. Знову ж таки, я повторююсь, одні кажуть, ви обманюєте, ні, це ви брешете. І тобто ми спостерігаємо за дещо абсурдною ситуацією, коли ніхто нічому не може зарадити і вирішити цей конфлікт. Правильно? Дивіться, я думаю, що можна, наприклад, прослідкувати, як
еволюцію брехні від наших опонентів. Вона полягала в тому, що спочатку казали, що це там якісь маргінали позбиралися. Коли вже побачили, що люди виходять десятками тисяч на вулиці, як це було на останньому вічі, вже зрозуміло, що ця казочка не... До речі, я тут був на ефірі у вас з одним порохоботом, і він теж казав, що там проплачені тітушки і так далі. Ну, коли вже збирається десятки тисяч людей, це вже не спрацьовує. Тому це одна їхня брехня. Зараз приєднується все більше і більше людей. Ми зараз все чіткіше і чіткіше формулюємо проблему, і люди починають розуміти, про що ми говоримо. Бо дійсно у нас на початку акції протесту були не чітко артикульовані проблематика. Ми починали там з антикорупційного суду, недоторканності там, і інших вимог. Але насправді все зводиться до одного. Риба гниє з голови, ми це всі усвідомлюємо. Той формат, який задає голова держави, він потім панує у всіх гілках влади. А цей формат сьогодні, власне, збагачення за допомогою влади. І це ключова річ, яка сьогодні руйнує країну. Вона породжує бідність, вона породжує несправедливість, вона породжує недовіру до влади. Все. Далі потім це все наслідки, тому що кожен, хто там доривається, якщо йому так можна, значить я так буду робити. Це спрацьовує автоматично. Невідворотності покарання за злочини немає, вибірковість правосуддя залишається, судова система не реформована, тому ми будемо далі боротися з цим. Дякую вам за коментар. У нас зараз на зв'язку є депутат від БПП Максим Курячий. Пане Максиме, чи чуєте ви нас? Да, доброго дня. Доброго дня. Я прошу, будь ласка, от прокоментуйте, власне, ситуацію Саакашвілі з тим, що відбувається наразі. Тобто висунута вже підозра, його чекають на допит. Ваша оцінка ситуації? Ну, послухайте, для мене зовсім очевидно, що пан Саакашвілі дуже вдало і вміло використовує свою медійність, і намагається перетворити цю ситуацію в такий собі мексиканський серіал. І тим самим спотворює і показує всю свою зневагу і до українського закону, і до української держави. Ну, це не личить екс-президенту навіть Грузії, іншої держави, і це не личить екс-губернатору Одеської області. Максиме, я перепрошую, можливо, вас дещо переб'ю, але зазначу, що в нас зараз у студії є Іван Слободяник, це член політради Руху нових сил, тому він вас чує. Якщо, можливо, у вас є якісь або запитання, також, пане Іване, ви можете брати участь у розмові. Прошу, будь ласка, пане Максиме. Ну, до мене немає запитань до пана Слободяника, члена політради партії Руху нових сил. Одне єдине, я хочу дійсно сказати те, що говорив вчора і позавчора, і завжди стояв і стою на цьому, що священне право українців – це право на протест. Кожен українець має можливість висловити своє ставлення до влади, свої вимоги висунути до влади. Більш того, час від часу для будь-якої демократичної держави такі засоби дуже доречні і дуже корисні, як для суспільства, так і для держави в цілому. І дуже важливо, коли держава прислухається до цього. Але в будь-якій політиці має право бути і опозиція, і влада, і вони можуть мінятися містами. Це також нормально, природньо, це цивілізований процес в усьому світі. Але жоден політик не має можливості, не має такої права навіть переступати через будь-яку межу. А ця межа називається дуже просто, але з величезним значенням – національні інтереси держави. Буквально вчора пролунали дуже серйозне звинувачення на адресу Михайла Саакашвілі щодо співпраці його та його найближчого оточення із младоолігархом Курченком. І саме тому на ці звинувачення потрібно дати відповідні пояснення. Хоча б для того, щоб пояснити своїм прихильникам, чи це правда, чи навпаки спростувати. Але це має відбуватися відповідно до законів України. А замість цього нам намагаються підсунути такий от мексиканський серіал. Не можна так робити.
Пане Максиме, ну все ж таки, аби для того, Можна щоб я задам Мексика... питання? Так, будь ласка, Да. прошу. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, ви праві абсолютно, що це має бути нормальним демократичним процесом, зміна опозиції, право на протест і так далі. А скажіть, будь ласка, а у вас просто як у громадянина, як у депутата, не виникає відчуття, що це є, припустимо навіть, що це була б теоретична правда про те, що говориться, але при тому, що відбувається, яка корупція захмарна в нашому уряді і в найближчому оточенні, що це є виключно інструментом власне розправи з цією опозицією, про яку ви говорили, що це яка має право на протест. Немає у вас такого відчуття? Тому що я думаю, що у громадян саме таке відчуття. Послухайте, я глибоко переконаний, що така ракова пухлина, як корупція, має бути знищена в Україні. І про це необхідно не тільки говорити, а ще й системно цим займатися. Я хочу підкреслити слово системно. І саме тому ми створювали такі інститути антикорупційні, як НАЗК, НАБУ, САП. І багато внесли відповідних змін до законодавства України для того, щоб усовершенствувати, вдосконалити процес притягнення правопорушників у сфері корупції до законної відповідальності. Це нормально і це природно. Більш того, я завжди говорив, що ми знищимо корупцію лише тоді, коли буде діяти закон і громадський контроль. Пане Максиме, а скажіть, будь ласка, а ви голосували за обрання, за призначення генерального прокурора? Пане Іване, послухайте мене, будь ласка, уважно. Ви в студії, ви маєте перевагу. Вас краще чутно, ніж мене, оскільки я говорю зараз по телефону. І я хочу повністю довести свою точку зору. І це буде справедливо, і так буде відбуватися і баланс думок. Ви зі мною згодні? Безумовно. Дякую. І саме тому я продовжу, що сьогодні дійсно в думках, серцях громадян України, і особисто в мене, на одному із перших місць разом із побоюваннями підвищення цін, гіперінфляції, з побоюваннями підвищення тарифів також є і нульова толерантність особисто в мене до корупції. Але я вважаю, що з нею потрібно боротися, а не просто піаритись про неї. Ці питання потрібно вирішувати, а не набирати просто-напросто на цьому політичні бали. Оскільки особисто я, як громадянин України, зацікавлений в результаті. А результат буде тільки тоді, коли будуть обвинувальні вироки судів. Результат буде тільки тоді, коли будуть конкретні тюремні сроки для цих злочинців, які будуть спіймані на хабарах, на інших корупційних правопорушеннях. А для деяких політиків важливий не цей результат, а процес. Процес говорити, процес обговорювати, процес критикувати. Пане Максиме, критикувати я потрібно, я вас але вимушена найголовніше... дещо перебити. Пане Максиме, у мене тому запитання якраз в контексті того, що ви говорите, тому що зараз ми тільки говоримо. Пан Міхаїл Саакашвілі перебуває під стінами Верховної Ради у наметовому містечку, але тим не менш затримання його не відбувається. І знову ж таки, у Верховній Раді Юрій Луценко сказав про те, що він буде затриманий попри все. На вашу думку, ваше ставлення, ваш коментар, коли саме він буде затриманий і яким чином? Я не знаю про час, але я знаю лише єдине. Цьому мене навчали на юридичному факультеті в Національному університеті, що лише єдиний суб'єкт має право на примус засобом закону. Цей суб'єкт називається держава. І все. Закон говорить про те, що йому мають бути, те, що я чув зі слів Генерального прокурора, має бути оголошена підозра. Закон говорить про те, що він має бути затриманий для дачі показів. В якості кого, я не знаю, я не є суб'єктом саме цього переслідування або кримінального процесу. Я не є таким суб'єктом, але я знаю, що влада зацікавлена в максимальному дотриманні всіх процедур
і щодо захисту, і щодо звинувачення. І я переконаний, що влада зацікавлена в тому, що цей процес відбувався абсолютно прозрачно. Чому? Дам свою точку зору як політик. Тому що всі враховують медійну таку складову пана Саакашвілі. Більш того, подивіться, навіть посли Великої Сімки також звертаються до Саакашвілі, не нагнетати ситуацію, звертаються до нього піти на співпрацю зі слідством. Ми вам дуже дякуємо. А можна запитання, Я зрозуміла. пане Максиме? Буквально два. Якщо дуже коротко, Дуже якщо коротко. це тезово. Ну, яке ж дотримання процесуальних дій, якщо адвокатів не допускають до свого клієнта? Це перше. Яке дотримання процесуальних дій, якщо я переконаний, що, скоріш за все, ви голосували за генерального прокурора, який не має юридичної освіти, і який каже, що... Це вже відступ літературний. Добре, якщо можна про доступ адвокатів. Ну, про що можна говорити, якщо адвокатів не допускають до клієнта, яке дотримання процесуальних дій? Давайте не будемо... Ви обмальовуєте ситуацію країни, в якій би ми хотіли б жити. Якби те, що ви говорите, було правдою, я думаю, що не було б у нас підстав зараз для дискусії взагалі. Пане Іване, я не можу назвати себе фахівцем в галузі кримінального права і процесу, але все одно маю вищу юридичну освіту і закінчив юрфак з відзнакою, з червоним дипломом, так його в минулому колись називали. І справа в тому заключається, що ще кожного студента-юриста навчають в криміналістиці і під час розгляду такої теми, як кримінальний процес, як засоби і способи захисту, сторони захисту в інтересах свого клієнта, говорити про максимальне порушення. Але для цього має визначитись саме суд. І суд буде надавати оцінку дотриманням всіх процедур. От давайте дамо змогу суду виконувати свою роботу, давайте дамо змогу нашим правоохоронцям, органам досудового слідства виконувати свою роботу. Ми маємо здійснювати громадський контроль за дотриманням всіх цих процедур. Більш того, я переконаний, будь-яке рішення сьогодні дуже легко добитися, в тому числі в Європейському суді з прав людини. І давайте не піддаватися на дійсно таку можливу уловку або професійну хитрість сторони захисту пана Саакашвілі, його адвокатів, що нібито хтось порушує його права. Для цього має бути суд. Так, я вам дуже дякую, пане Максиме. Максим Курячий, народний депутат України від фракції Блоку Петра Порошенка. Ми вам дякуємо. Власне, в нас є ще декілька хвилин. Буквально ви можете озвучити свою позицію, своє бачення дуже цієї просто. відповіді. Тобто, що каже Максим? Каже, давайте йдіть в суд, в наш суд. І я дійсно згоден, що в їхній суд, самий гуманний суд в світі, розумієте? Ми бачимо, чим закінчуються судові процеси. Таких, як Мартиненко і Насіров, відпускають, а чоловік, який не може добитися справедливості по своєму синові, підриває себе гранатою. От в цей суд нам пропонують йти представники влади. Тому я далі не хочу навіть це коментувати. Те, що говорить Максим, все вірно. Я би теж хотів, щоб так все і було. Але весь світ бачив в прямому ефірі, це ж не була постановка, що адвокатів не пускали, народного депутата не пускали, правоохоронці не представлялися. Не буду ще раз це повторювати. Тому маємо те, що маємо. Відбувається просто маніпуляція, розправа з політичними опонентами. Все, крапка. Це очевидно, мені здається, для всіх. Я вас зрозуміла, тим не менше, знову ж таки, в нашій країні панує верховенство права, і в нас не вирішуються такі... На жаль, не панує. Воно закріплено в Конституції. Знову ж таки, ми маємо якось йти до ідеалу, правильно? Маємо. І знову ж таки, в нас такі питання не вирішуються на площах, на жаль чи на щастя. Тому що... А де воно вирішується? Тому що є певний... Я з вами зараз не намагаюся сперечатися, тому що, знову ж таки, я говорю про ті запитання, які цікавлять насправді більшість українців, тому що, знову ж таки, всі говорять, у нас є суд. Чому ви не приходите, якщо ви праві, чому ви не приходите і не доводите це у суді згідно закріпленого правового порядку? Знаєте, що я вам скажу? Мені це дуже нагадує феодальні і монархічні часи. Коли феодали казали, на феодалів і на монархів закони
бідноти не розповсюджуються. Тому і так відбувається і в нас в країні. Тобто є група, є каста людей, які кажуть, ви давайте дійте по закону, а на нас це не розповсюджується. Ні, так не вийде. Тобто нам пропонують, ви йдіть, значить, в суд, ви йдіть на вибори, тільки до медіа у вас доступу не буде, до ресурсів у вас доступу не буде, до прохідного бар'єру через підкуп, який вони здійснять, у вас теж доступу не буде. І так будемо роками ходити навколо, ви там, хлопці, давайте якось в правовому полі, а вони далі будуть собі купувати яхти, літаки, давати друзям посади, призначати кумів і жінок на різні посади, і будемо так само жити, схиляючи голову, що давайте будемо терпіти. Ні, не будемо терпіти, це не в цій країні. Я вас зрозуміла. Пане Іване, ще я не можу не попитати, тому що от є певний матеріал, це спілкування Міхайла Саакашвілі із журналістом BBC. У нас є, так, можемо подивитися відео. Ротний президент України. Mr. Saakashvili, how are you? You're going to give yourself up today to the authorities? Well, go get lost, please. Можливо, дещо не було чути. Я телеглядачам вам поясню, що журналіст на ім'я Джон Фішер, це журналіст BBC, підходить і питає у Міхайла Саакашвілі, як він почувається, на що той відповідає чудово. Після чого на запитання Фішера про те, чи планує екс-президент Грузії здаватися владі, Саакашвілі попросив його зникнути. Сказав «get lost» англійською. Прокоментуйте це, будь ласка. Це можна також перекласти як «дай спокій». Ну, неважливо, але тим не менш, на запитання він не відповів і таким чином проігнорував. Я можу це прокоментувати тільки з одної точки зору, що журналісти теж є різні, давайте будемо на це дивитися. І сьогодні в обставинах напруженості і в обставинах, коли відбувається маніпуляція медіями, і в тому числі за допомогою журналістів, це так іноді називають трампівським підходом, коли жорсткі відповіді на провокативні питання. Тому що те, що задає цей журналіст... Ну, хіба це провокативне запитання? Очевидно, людина знаходиться в таборі, вночі був штурм, люди в крові, вчора була сутичка, а він питає, чи ви збираєтеся здаватися правоохоронцям. Ну це ж абсурд. Ну, здаватися, ми знову ж таки розуміємо, що питання в тому, що йому закидають, і насправді, якщо вже говорити вже дійсно про переклад точний, то get lost, це, ну, якщо російською, наприклад, це там потеряйся, або там відвали. Ну, можна якийсь синонімічний ряд, насправді так можна продовжувати, але тим не менш він... Так, і питання не в цьому, якраз у тому, що журналіст задає запитання, звісно, що він бачить, де він перебуває, але знову ж таки про плани, як на мене, Міхайл Саакашвілі має говорити, розповідати, тим паче журналістам. Зранку був брифінг, і журналісти BBC були. Чи це журналіст BBC, я не знаю. Ну, принаймні так, є така інформація. Знову ж таки, про ситуацію у наметовому містечку, тому що там були вже певні події з самого ранку. Цифри говорять про те, що є люди, які отримали травми. Це 14 людей, 14 працівників поліції. Що вам про це відомо? І насправді говорять, що люди з наметового містечка кидалися буквально там ледь не з сокирами і все таке інше на правоохоронців. Ну, подивіться відео і все побачите. Я не хочу це коментувати. Очевидно, на відео, дивіться, у нас наметове містечко оточене символічним парканом. Для того, щоб не заходили, як це, бомжі, да, так, чи як це українською мовою правильно сказати, щоб не заходили провокатори. Але цей паркан, він насправді такий дуже символічний. І очевидно на відео, хто куди заходить і хто на кого кидається. Пане Іване, от зараз дещо переб'ю, у нас зараз на зв'язку речник поліції Києва Оксана Блищик. Доброго вечора, пані Оксано. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію у наметовому містечку. Скільки постраждалих, у якому вони стані наразі? Ми не можемо говорити про ситуацію в наметовому містечку, оскільки ми там не перебуваємо. Ми забезпечуємо правопорядок навколо цього місця. Щодо постраждалих, внаслідок вранішньої сутички, у нас 14 повідомлень від лікарів надійшло про постраждалих правоохоронців і 2 повідомлення лікарів про цивільних осіб, які отримали тілесні ушкодження. Щодо наших хлопців, у них травми різного ступеню тяжкості, кілька із них мають складні переломи, лікарі називають їхній стан як тяжкий.
Зараз їм надають всю необхідну медичну допомогу. Звісно, щодо цивільних людей, то у них підозри на закриту черепно-мозкову травму і забої тіла. Всі ці діагнози, звісно, будуть підтверджуватися в ході вже надання медичної допомоги в умовах стаціонару. Я вас зрозуміла. Ми вам дякуємо, пані Оксано. Дуже дякуємо. Давайте тільки будемо вживати правильну термінологію. Не внаслідок сутички, а внаслідок нападу поліції на мирних протестувальників. Тому що Тобто вони все ж таки нападали, ви Ну, стверджуєте? це очевидна річ, ну подивіться будь-які відео. Хочете, я вам зараз покажу, це на нашій сторінці це знаходиться. Люди знаходилися на території наметового містечка. Безумовно, у нас є якесь чергування, тому що ми розуміємо, що можуть бути провокації і від тітушок, і від поліції. І очевидно, що це був напад поліції. Було чітко видно, як спецпідрозділ поліції заходить на територію наметового містечка. Ну, про що зараз говорить пані ця? В подальшому, не знаю, наметове містечко збираєтесь якось укріплювати? Ні, по-перше, ми Чи ще просимо щось? поліцію, і вчора просили, і сьогодні ми просимо не провокувати. У нас мирний протест. Всі закиди про повалення державного ладу – це повна маячня. Якщо ми говоримо про переворот, то виключно про переворот свідомості. Ми завжди так жартуємо, тому що ми маємо, якщо ми говоримо про встановлення диктатури, те, що нам закидають, то про встановлення диктатури середнього класу і боротьбу з диктатурою олігархату. Це перша річ. Тому не буде ніяких проблем. Я вас Тобто запевняю. це буде мирний протест? Це буде і надалі мирний протест, Я вас як він і був. І всі сьогодні сутички, які відбувалися, вони були виключно внаслідок проактивних дій правоохоронців. Не було жодних Я вас дій зі почула. сторони протестувальників. На жаль, у нас закінчився вже ефірний час. Я вам дуже дякую. Іван Слободяник, член політради Руху нових сил, був сьогодні з нами в ефірі. Ми поговорили про ситуацію наразі в країні. Не перемикайтеся, ефір телеканалу АТR триває. Не перемикайтесь.